Учасники, я рада вас вітати в нашому традиційному жіночому клубі. Ось ми вже з вами пропрацювали майже п'ять повних місяців, і це вже шостий. Розпочинаємо з такої дуже цікавої теми, і я вважаю, що вона на даний час є актуальною для мешканців нашої країни, тому що ми всі стикаємося з різними потоками інформації кожного дня і з. Надаємо їм значну частину нашого життя. І ось як не розгубитися в цьому вирі подій, інформації? Сьогодні ми спробуємо розібратися з нашою залученою спікеркою Наталією Рибалко. А для... Того, щоб ми також могли розпочати, хочу вам нагадати, що наші зустрічі відбуваються за підтримки Захарій Фундейшн. Вони підтримали нашу ініціативу в продовженні роботи жіночого клубу і переходу його із офф. Чи як із очних зустрічей онлайн, щоб ми з вами могли зустрічатися, могли обмінюватись думками, отримувати тепле спілкування і підтримку від земляків. Тому неважливо, в якій ви знаходитесь в країні, навіть якщо ви за кордоном, приєднуйтесь, будь ласка, до нас, навіть якщо ви по всіх куточках України, ми збираємося щоп'ятниці у цьому нашому просторі і обмінюємося нашою теплотою. Не буду довго. Починати і передаю слово прекрасній жінці, нашій, мабуть, Наталії, і з нею зустріч я чекала як ніколи раніше, тому що це така тема, яка дуже мені і цікава, і відгукується. І я розумію, що я взагалі нічого в ній не розумію. Тому Наталія, будь ласка, допоможіть нам. Простим українцям, хоча і з досвідом психології, але на деякі моменти такі маніпуляційні, я розумію, що теж попадаю. Як не боятися слова медіаграмотність, не путати його з музикою чи з якимись там іншими термінами, і навіщо взагалі нам потрібно знати деякі моменти? Передаю вам слово. Дуже дякую, доброго вечора. Я насправді дуже вдячна за запрошення, тому що для мене взагалі Херсонщина стала рідною, хоча я ніколи не була на Херсонщині. Зараз я знаю, де знаходяться всі населені пункти у вас на карті, і дуже хочу потрапити на Херсонщину вже на мирну Херсонщину. Чому рідною стану? Тому що мій чоловік п'ять місяців на нулі захищав ваш регіон. І mm -hmm. я, мабуть, вболівала за його звільнення не менше, ніж ви. І тому для мене дуже хвилюючим була підготовка цього, тому що я знаю, що відбувалося всі ці місяці там. Знаю з відео, які присилав чоловік, знаю з новин, які я постійно читала, моніторила і намагалася знайти, чесно скажу, правду десь. Хоча розуміла, що те, що відбувається, те, що нам подається в змі, це лише 20% інформації, яка є. Насправді. А, і ось з приводу е, фрази про те, що е, е, там, розуміти чи не розуміти в медіаграмотності, так от мені згадалася фраза мого чоловіка філософа, да, і він каже, що е, от якщо чесно, я вроді багато книжок прочитав, і чим більше читаю, чим більше розумію, що я мало знаю. От. І мені здається, якраз в медіаграмотності, скільки б ти чого не вивчив, скільки б ти не прочитав книжок, лекції, не відвідав, ти все одно будеш десь промахуватися да, з аналізом інформації. Але головне тут не здаватися, все одно аналізувати її. Ось. І у мене є така є невеличка презентація. Я так само, як і всі, готувала її в темряві періодично. А ви бачите мій екран? Скажіть мені, будь ласка? Бачимо. Ось, ну Це така буде у нас кричуща з вами така фраза в да? інформаційна війна. Хто ж виграє цю битву, ми чи вони. Я насправді завжди говорю про те, що в медійній грамотності найважливіше це розуміти, з ким ти спілкуєшся. І тому перше правило для мене завжди це інформаційна гігієна, познайомитися з джерелом отриманої інформації. І от я зараз з вами познайомлюся, я розкажу про себе, щоб ви розуміли, чи, чи є шанс на довіру моїх слів, чи немає. І так само раджу вам робити взагалі в житті. Якщо ви зустрічаєте якихось медійних людей, якщо ви зустрічаєте просто людей, якщо ви зустрічаєте якісь джерела. То uh, не лінуйтеся перевіряти, хто ж ці люди, чи дійсно їм треба вірити, і чи дійсно uh, вони хоч трошки заслуговують на uh, довіру з вашої сторони. Uh, так от, uh, я експертка громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети. Ось uh, працюю я в громадському секторі з 2015 року, і свого часу я просто занурилась в громадський сектор і зрозуміла, що uh, громадська робота це кайф. І тому, не дивлячись там на війну і на ще що, небудь да ми продовжуємо свою громадську діяльність незалежно від того, що там війна не війна, ми все одно ведемо свою боротьбу. А я вже півроку, я дослідниця аналітичного центру Київської школи економіки. Я працюю в проєкті, який аналізує вихід міжнародних компаній з російського ринку. І а, таким чином ми, формуючи базу, намагаємося а, зрозуміти, хто із міжнародних компаній не вийшов з російського ринку, чому вони не вийшли, і тиснути на них для того, щоб вони виходили з російського ринку, і таким чином а, намагаємося вести економічну боротьбу з країною агресором, тому що якщо з російського ринку, на мій погляд, вийдуть а, сучасні технології. То можливо менше ракет полетить в сторону мого дому, мого чоловіка, моїх дітей. І це така моя внутрішня боротьба, з, яку, яку я веду сидіти, не можу бути в окопі, да? але розумієш, що, що кожен бут має бути на своїй ділянці фронту, то моя ділянка фронту це така більше дослідницька зараз. А я ніколи не думала, що буду аналітиком. Чесно вам скажу. Я дуже люблю організовувати заходи, дуже люблю проводити заходи, двіжі, людей, спілкування. Але війна всіх нас заставила пере, перекваліфікуватися і робити ту роботу, яка приносить користь нашій державі, нам самим, і, і подальший вклад в нашу перемогу. А я є тренеркою з медійної грамотності свого часу. Я реалізовувала проекти з молоддю, вчила студентів коледжів в медійної грамотності. Ми з ними багато говорили про те, що дуже важливо не загубитися в соціальних мережах і навчитися читати інформацію. Не, не, не ту, яку ми читаємо, а поміж строки, яку нам хочуть влітить в уші. Mm -hmm. А чому саме з молоддю? Тому що я розумію, що це якраз той знаєте, лакмусовий папірець в них вкинув в інформацію, вони загорілися. Да? А от яку інформацію їм вкинули в, в голови? Це дуже така специфічна аудиторія, яка, яка є рушійною силою. Ось зараз, буквально да, ось 30 -го, 1 -го грудня, ми згадуємо моменти на Майдані, коли. Зганяли молодь, да, це хто рушійною силою є для нас, це молодь. молодь. А, ну, Тобто через них а, в, в уші вкладається інформація. А потім молодь несе цю інформацію до своїх батьків, до своїх рідних, до своїх близьких. І тому, якщо вони навчаться, ну, а, тобто, коли я працювала з молоддю, це якраз був такий меседж через молодих людей принести інформацію в сім'ї. З приводу мене, да, я є в Фейсбуці, це моя Фейсбук-сторінка, ось вона на екрані. Тобто, ви ж маєте повністю зі мною познайомитися, зрозуміть, хто я, що я. Тобто я ось я є в Фейсбуці, там мій профіль частково закритий. Ви його, якщо не в друзях, не зможете подивитися. Але це міра такої застероги під час війни. Але взагалі я відкрита до спілкування. Ось. Я є на в блозі Ліганет. Я публікую тут свої дослідження, які ну, не тільки мої, це комплексна робота мене і моїх колег, які працюють над роботами. Ось я є в інстаграмі, я є в Телеграмі, тобто намагаюся вести таку соціальну життя через мережі, але розумію, що чим більше нас в мережах, тим. Тим тим оголеніші наші а, життя стають, на жаль. Ось тому а, частково намагаюся більше виходити в мережі в професійному плані, а не в особистісному. Є люди, які а, видають свою інформацію на публіку, а, але є ті, які трошки її приховують, і це, в принципі, нормально, вибір кожної людини. Зорієнтуватися Оця межа дуже важко mm -hmm. насправді, коли коли ти намагаєшся знайти істину, не закопатися в, в реальності купи інформаційної оцього бруду, да, який нам вливається, і, і не загубиться, тому що там ми дуже і так багато часу витрачаємо на меседжері для того, щоб знайти інформацію да, для себе а ще як її перевіряти. Так взагалі можна не жити, да? тобто ти тоді взагалі будеш не вилазити з телефона. В принципі, так у нас перші тижні на початку повного вторгнення. Всіх було, да? ми намагалися знайти підтвердження, не підтвердження, не підтвердження того, що підтверджує, не підтверджує це, що це може бути все ж таки неправда, що да? все не так, як нам пишуть. Да? І, і тому дуже багато ми не жили, а існували в, в мережах. Да? От просто а, мені дитина постійно казала: мама, та виключити його там там все одно нове нічого не скажуть. Ну, ну Давай підемо пограємо. Давай. А ми просто ну, ми чекали, от, да? от, особливо коли хвилювання за рідних, які там знайходяться. <гум> ми ж чекали оцей е, там. Але тут питання було в тому, що мені чоловік каже, а ти спробуй виключити на один день е, Телеграм. От просто не читай його. Ти зрозумієш, як це класно жити. І, і у мене був такий період, я якщо не забуду потім про нього розкажу. Давайте по темі, а будем, потім потім будемо спілкуватися, те, що я е, приготувала. Ага. І от дивіться, е, кожен із вас е, насправді розуміє для себе, що треба мати джерело для інформації, яке ви якому будете довіряти. І от у нас Ела сказала, що я не довіряю телебаченню. А за статистикою 2019 року тут написано, що українці взагалі довіряли найбільше в українському телебаченню. На жаль, я не знаю, хто дивиться це телебачення, бо як з ким не поспілкуєшся, у нікого телевізора немає або ніхто не дивиться новини. Ось, у мене мама, мама дивиться новини. Ну і в мене теж би, і я так теж підозрюю, що якраз це вікова категорія людей, як наших батьків, які в принципі не вміють користуватися або частково не вміють користуватися, не вміли в той час користуватися. Uh -huh. Ось і отримували інформацію через телебачення, через ЗМІ. Але, е, на мій погляд, війна все змінила. От е, 24 лютого змінили все, і ми не стали дивитися телебачення. Чому? Чому? Тому що, по-перше, не не стали тобто обмежили? Чому? Тому що більше оперативної інформації ми стали отримувати де в меседжерах. В Телеграмах, в Фейсбуці, один від одного, там вайбері, якісь там телеграм почали приходити. І е, я не знайшла, чесно скажу статистикою, чим, займа... чим зараз е, користуються, кому довіряють, але е, з ким не спілкувалася я і не бачила, от, як люди там дивляться все це. В основному люди дивляться да, от, е, оперативно все це в телеграм-каналах. Якщо, наприклад, мої батьки раніше дивилися телебачення, то зараз вони теж перейшли дивитися там о, о, о мол. Ні, або ще що небудь, де дуже швидко і оперативно з'являється інформація, яку яку вони, на жаль, не вміють е, аналізувати. Е, е, і тут питання в на часі, Да, От. Е і в бажанні вміти а, інформацію цю аналізувати. А, чому? Тому що от, я, я тренерка з медійної грамотності там, 5 років, да? і а, мої батьки живуть на східному кор... на кордоні з Росією, а, і я виросла на кордоні з Росією, і моя мама росіянка, да? і вона багато років не могла повірити, що країна, в якій вона народилася, напала на країну, де живуть вона і її діти. Да? І, і вона, ну десь тобто ми дуже часто сперечалися з приводу новин, да? і от одного разу вона мені прийшла така і каже: Наташа, ну ти ж тренер з медіаграмотності, то навчи мене. Ага. Я кажу: ні, ти ще не готова. І тут питання не в тому, що можна прослухати купу лекцій, але тут питання, чи готова людина сприймати інформацію адекватно. І от після повномасштабного вторгнення е, моя мама була готова. Вона повірила в те, що відбувається в реальність. Бо яку б інформацію, як, як би я не навчила її тоді аналізувати, вона її просто не хотіла аналізувати і не аналізувала б. Так само і тут, якщо люди не хочуть аналізувати інформацію, скільки б вони не вчилися, як би ви їм і ми їм не пояснювали, вони все одно не будуть цього робити. Вони все одно будуть е, сприймати інформацію по заголовках, як дуже багато, велика кількість людей насправді. Ді, коли читають ленту новин або там ленту або ще якусь ленту, вони сприймають її по заголовках. А у нас е, е, зараз вибудована система таким чином, що е, е, медійники пишуть заголовки для того, щоб захопити тебе твою увагу, не для того, щоб передати тобі суть е, змісту, а для того, щоб ти просто звернув на це увагу. А люди цього не розуміють. Вони в принципі там побачили десь заголовок. чесно скажу, я от, ну, відверто інколи навіть я там побачила заголовок така, чоловікові кажу, а коли пишу, я переписую. да, от там, типу, я і, така, і знаю, що він зараз мені скаже, а де перше джерело? Mm -hmm. І я така витираю повідомлення. І думаю, зараз я спочатку перше джерело знайду, бо він закидає мене зараз тут бєрцями, тому що нема перше джерела. Ось, І для, ну, есть, і для мене це авторитетність людини поряд. да, от Ви кажете, що для вас авторитетні там люди-медійники, а для мене ну, то він у мене просто. Теж це там людина з, з великим досвідом там, і політичного життя і всього. І тому якби він зразу мені каже, а де перше джерело? І, і тому зараз ми з вами перейшли в соціальні мережі. Оця статистика, яка на екрані, вона мені здається зараз взагалі не діє. Хоча у нас з'явилася така штука, як називається єдиний марафон новин. Mm -hmm. Я не буду казати свої. Там, свої судження да, з приводу того, наскільки воно хороше чи погане. Але на мій погляд, коли нам не дали альтернативу інформації, отримання інформації, це дуже вплинуло до наше сприйняття інформації, яку нам подають. Ще, наприклад, я з спілкуючись з психологами, вони говорять про те, що з точки зору зору психології взагалі єдині новини. Некорисно дивитися, тому що вони настільки нагнітають цей негатив, а ми говорили, що нам потрібен позитив, так, що вони нагнітають цього негатива. Журналісти непрофесійно подають негативну інформацію, нагнітаючи це все. Там, так, ми всі замерзнемо, ми всі помремо, -та -та, в Херсоні не буде світла. І оце, знаєте, якби нагнітання дає зневіру людям. А навпаки, наше медійне поле зараз має давати нам віру в те, що буде все хорошо. ми ж це переборемо. Ну, ми ж уже скільки Тримаємося Нас за три дня. Не захопили Києва. Я знаю, що відбувалося в Києві. То, звісно. Конечно... У нас Херсон, ми взагалі по відгуках військових дуже складно було його звільнити. Прям капець як складно було. Але звільнили ж, да, да відійшли, але відійшли вони чому? Тому що наші їх додавили. І, але коли ти бачиш зневіру серед екранів, да, і, а, а більшості людей довіряють цим екранам, тому у нас має бути баланс. От Якщо людина бачить, дивиться тільки телевізор, і в нього немає можливості переключити на інші новини для того, щоб збалансувати думки, да, от. Свого часу, от дивіться, ми насправді, коли мене здавали питання, якому телеканалу вірить, от 5 років назад, да, то mm -hmm. о, я показувала табличку, о, кому належить канал. Кому на один плюс один, кому належить там, Україна, кому ще що небудь. І от я всім казала: от дивіться, у нас такі-то канали належать таким то власникам. Да? Якщо на каналі Коломойського розказують, який покаганий там, хтось із України ТРК, то ви переключіть на інший канал і подивіться там, де нейтрально третій особі, наприклад. Да? І таким чином люди аналізували якась інформацію, отримували там. Ту про це, там про, там, ну, в общем, не будемо політичних сил називати. <out> І так, що в якийсь баланс думок. Зараз зрозуміло, що має бути інформаційне поле, війна, не має бути оці, якби, цих е, колаборантських речей в ефірі. Звісно, не треба. Але як зробити в телебаченні баланс думок, коли воно все йде под один е, матів, от тут для мене дуже велике питання думаю. Вони не дали можливості до цього балансу думок. Не можна критикувати владу, не можна не казати про що. Тобто, ну, і люди почали губитися. Вони перестали дивитися новини. А звідки отримувати інформацію? Вони перейшли куди? В соціальні, ну як би так. Не так грубо ви, да, Це ну, так, мішечок з да, от, це така, це така штука, коли скидається все все, все, все все поле, все, що потрібно, не потрібно. І, і коли люди не змогли не, навч, не навчені прийшли в соціальні мережі. Вони взагалі не зможуть зрозуміти, що тут кому вірить, кому не довірять. Бо цих каналів купа, а їх купа і маскальських каналів, да? і, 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 і такі. І, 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 і о, тому, от моя мама, коли прийшла там, да, наприклад, на соціальні мережі, їй казали: а, ну скінь канал, який ти читаєш. Ми так сестрою помоніторили, подивилися новинки. такі. Кажу, мамо, окей, можеш читати далі. Але ж не у всіх є така можливість скинути дітям запитати, чи можу я це дивитися. І тому от, ми перейшли в соціальні мережі, і наша загроза медійної грамотності ще збільшилася, тому що вони розширили оцей купу непровіреної інформації, купу недостовірної інформації і всього цього. Але не дивлячись на все це, насправді є в Україні дуже багато різних громадських організацій і різних організацій, які займаються безпосередньо медійною грамотністю. І для того, щоб там якось допомогти людям скомпонувати інформацію, знайти можливість, де шукати е, вірні джерела, да? ну, так, мінімум тим, які можна довіряти, да? владні джерела, там, всякі такі. Ось, е, ну, це е, там маленький приклад із тих, яких, які є, наприклад, да? от є там проєкти, фільтр, наприклад, да? от він якраз от, Херсонщина, да? Якщо зайти до них на сайт, зараз, о... е, то мені, наприклад, це, ну, те, що мені сподобалось, да? от у них. та да да, -да. Зараз воно підвантажиться або не. Ага. От у них, наприклад, якщо переходиш, а ти вибираєш, наприклад, якусь там область. Тобто у них на сайті є карта, там вибрав область, і тут є посилання да на офіційні там голови обласної ради, міської ради, там і ще якісь медійні, ну, тобто, такі а, маленькі пул таких от м платформ, які в принципі. Хоч якось можна, ну, я не кажу, що там 100% правда, я ну, не перевіряла, не можу сказати. Але mm -hmm. як мінімум це посилання йдуть на, ну, на, на інформацію, яку можна там подивитися, почитати там, і, і побачити. І, і ось з'явилася велика кількість таких. Організації, які займаються допомогою для людям для ну для отримання інформації інформаційних джерел, які які от будуть споникати до цього, наприклад, да, у нас ще ще інститут масової інформації. Ага, щось у мене не працює посилка. Ну я думаю, що ви всі знаєте що таке і Ось і вони теж багато працюють над тим для того, щоб допомогти людям навчитися медійної грамотності, там показати, де фейки, яка інформація була фейкова, яка дійсно в нашій мережі е, викладена, і вона не містить там якогось е, е, неправдивої інформації. І, і тому е, зараз дуже багато людей можуть користуватися, написано, що ми всі правду вам розкажемо, читайте нас. Ні, які дійсно показують, що ось. Ось там карта, да? заходьте на ці сайти, і ви можете да, там офіційний там... Джерела, почитай, там, а, Якщо там ви хочете навчитися там розрізняти там судження від фактів, да, то вам потрібно зробити те та -то те. -то. Тобто ну, це ті ці ці цілі курси. Ось, якщо е вам всім цікаво, то ви можете да, е там, в Гуглі насправді вчитися цьому, тому що там і Айрес багато про це пише, да, і е Мріємо і діємо. Зараз дуже багато робить такі, спільно з Айрексом, да, таких речей. ось в них Mm. Oh, боже всі в в. в, в. Коли восени в Києві, в центрі Києва, був лабіринт медіаграмотності, і я повела туди дитину, да, і нам дуже цікаво було. ну, просто, як дитина буде сприймати цю штуку, да, от, і, і ми там заходимо, я кажу, синок, тепер ми будемо медіаграмотними, треба подивитися. І воно в такій ігровій формі, насправді, там, він якісь, відкривав якісь шафки, якийсь заглядав, читав, все. ну, читався. Тобто йому 10 років зрозуміло, що він, можливо, не все це зрозумів, але для нього щось запам'яталося. там, знаєте, Якісь такі речі там, аго, там, соціальні мережі, а соціальні мережі несуть загрозу, треба фільтрувати, а якщо тобі пише непонятно, хто то треба з мамою сказати, що це тобі хтось непонятно хто пише. Ну, Такі речі це теж медійна грамотність. Не тільки коли ти читаєш новину, понять, що це фейк і не фейк, а медійна грамотність це ще й для дітей, от, яка вона насправді вони ж теж дуже багато піддаються під такі речі. І тому ну дуже багато організацій останнім часом займаються просвітницькою діяльністю з приводу медійності, грамотності, кому довірять, кому йти, як йти до цього. Ось. Ну і з приводу вже от практики, да, от зараз наведу приклад, да, ми дуже часто от, ой, це там мала, це у мене просто е, сестра прислала, скажу, скажу uh -huh. скинь мені скрін того, що я тобі колись надсилала. Так от, е, тут, якщо ви бачите, ось написано сьоме десяте. Тобто це новина розходилася по вайбер-каналах, по Фейсбуку. Один на одному пересилали 7 жовтня ось в мережу була закинута отака, отакий текст, і, чесно скажу, мені цей текст надіслав чоловік, чоловік військовий. Ось, І він мені таки скинув і каже: ну, я не знаю, чи можна цьому довіряти, але давай будемо обережними. Ось, і, ну, і ну, і, і, і тут у мене, знаєте, я, такий, я кажу, а де ти взяв цю інформацію? А мені теж скинули військові, там, -та -та, і ти ти такий думаєш, ну якщо військові скинули, ну може ж, можна доміряти. А потім такий думаєш, та ні, ну це якесь таке масове, ну щось тут в цьому тексті uh -huh. не дуже там. Хто джерело інформації? Ну окей, написали якийсь командир. А чи це я взагалі так? А, а при чому? А звідки Ну і тобто, коли починаєш сам розверачувати цей клубочий, якби. Я насправді переслала це повідомлення сестрі написала Кать, я не знаю, чи можна цьому довіряти. Я не впевнена, але мені здається, що щось готується. І треба, можливо, це закид для нас. Для того, щоб ми просто там не повірили, да? бо написано воно якось так ну, не дуже текстом, можна було б красивіше, якщо чесно, написати, якби захотіли, щоб повірили люди. І кажу, що ти знаєш, мені таке відчуття, що нас від чогось хочуть нашу увагу забрати. То ну, ви там не нехтуйте повітряну не тривога, але не дуже не сприймайте. Ось. І, е, і насправді ж у нас через кілька днів мені чоловік прислав скрін. Де написано було, що це фейк. Фейкова новина, що такого не буде, якби да, що, ну, це, це фейк. Наші військові такого не розсилали, да? і що це фейк? І, і що цієї жіночі, яка в принципі розвінчала цей фейк, що в принципі можна довіряти, бо вона не вона медійна особа. Да? От, якщо зайти на її профіль, то вона там медійна особа зараз зайдемо в неї профіль, От, як перевірять, да? Ну, Ось, вона навіть книжки пише про медіаграмотність. Я навіть... Да, да. Овочі. я навіть її замовила і не прочитала, бо залишилась вдома в мене на поличці. Ось, дивись, і, і тут же ж е, фішка в чому людина, якій в принципі, можна довіряти, що це фейк. да, ну, і, да. І Я мені чоловік насилає каже, бачиш, тут же ж, типу, ну, не фейк, там цей. А, це фейк, да? дивись людина, яка в цьому розуміє, це розвінчали, тому не звертає уваги. А я йому кажу, що ні, слухай, ну щось тут не так. А, можливо, звісно, білоруси на нас і не нападуть, але все одно щось готується. Тому що це, а, кажу, ну спочатку нас запугали, нам закинули якусь угу. інфу, потім нам її розвінчали. Да? І, Ну, от, от щось тут не то. Е, от якісь щось мені не подобалося. Йому казала, ну побачиш, буде якась фігня. І 10 жовтня у нас був перший масований обстріл України. І, і тут питання да, між цими датами, от 7-го була масова розсилка. На наступний день чи через день було розвінчення фейків, що це, ну, військові такого не розсилали. Да? Я не кажу, що ця жінка не права, яка, ну, то Оксана яка написала. Так, да, Це був фейк. Але це був закинутий фейк спеціально для того, щоб ми втратили от, да, от якусь таку пильність е, впильність, да, і, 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 і не йшли до цього. І о 10-го числа, коли бо бахнуло, насправді, коли почали вранці літати ракети, я вже була готова. У мене дитина сиділа зранку в коридорі. Ось ми чітко розуміли, що в школу ми сьогодні не йдемо, тому що на фоні того, що закидалася інформація, наступ, обстріли, всього іншого, тобто я чоловіка написала, я казала, що буде якась така не дуже хороша штука. І це вам приклад того, що інколи треба аналізувати цепочку інформації. Не одну інформацію, а цілий отак mm -hmm. от період, який який веде до чогось, і, і, і все одно перевіривши інформацію, да, ця людина займається, да, да, не було. Там наступів, але частково в нас загроза була. І тому сказати чітко, що якщо ця людина дуже авторитетна, повністю їй довіриться, ну я не довіряю, я нікому не довіряю. Скажу вам чесно, я намагаюся навіть людям, яких дуже хорошо люблю і поважаю, які там для мене дуже медійно підковані, все одно інколи помиляються, і тому дуже важливо бути готовим до різного. Це такий яскравий вам приклад того, як відбувалося буквально недавно. На нас інформаційна атака. І, ми, е, і таких інформаційних атак у нас дуже багато. Е, ну, це... В Херсоні таке ж теж у четвертій ранку тоді розсилали людям, що виїжджаєте. Так, це... І саме вони вибирають час такий четверта ранку, коли психіка вразлива. І так... от, е, дивіться, е, ну, от, е, не будемо зараз про теорію, є факти, судження, як їх розрізняти, тобто якісь такі речі. І... Е, е, Повернуся до цього попереднього слайду. От коли от в Росії насправді ми дуже багато років спостерігали за тим, що у них дуже, дуже сильна команда, яка робить, яка робить фейки, які mm. працюють на медійне наше поле. У них вони на своє дуже працюють, дуже працюють, і вони дуже працюють на наше. А у нас, на жаль, немає немає ліків. Знаєте, от у нас немає структури, яка б чітко займалася антипропагандою, і яка б мала б стратегію боротьби з цією пропагандою, з російською пропагандою. Ми вісім років живемо в цій пропаганді. Ми всі про неї говоримо, але в нашій, на жаль. На мій погляд, як користувача, в нашій державі немає оцього органу, який має працювати на антипропаганду, який має розказувати, яка країна класна, який має розказувати під час війни показувати, що ми боремось, ми перемагаємо, ми йдемо датись. І, і у нас тому у нас. У них цілий інститут цим займаються, да? і тому вони знають, що треба писати о оп'ятій ранку, коли психіка людини, да? що треба відключити повністю Херсон від зв'язку для того, щоб люди сказати, і сказати людям, що Україна вас кинула. Ось, да, ви нікому не потрібні. Що спочатку не обстрілювати, а потім почати обстріли для того, щоб ви розуміли, да, от, типу, Херсонці, ж, бачите, поки ми тут були, було тихо, да, угу. і це, ж, це ж влияє все на психіку насправді. Ось, і ну, і, і оця, оця мережева пропаганда для нас, у них це вироботано на професійному рівні. А у нас, на жаль, немає цього. І ми якби барахтаємося з цьому багато років, намагаємося з цим боротися. Да, бо вчимо людей медіаграмотності, це великий кусок, він має бути. А ще у нас має бути кусок надання людям інформації, розвінчування фейків. Пропаганда своїх хороших речей, і отаких от от речей, яких у нас на жаль немає, і ми до цього ну насправді не знаю, чи колись дойдемо. І, і я дуже сподіваюся, що ну, якби, війна нам дуже покаже про те, що у нас дуже слабке інформаційне поле. Те, що ми там зробили там, там виступи президента кожен вечір, там ще що, мабуть, це лише дрібниці, які да, допомагають. Але вони не працюють в комплексі з іншими речами. Ось а, наша комунікаційна залежність. Комунікація це спілкування один з одним, і ми настільки з вами всі звикли до контактів, да, от, до контакту, телефонного контакту з людьми там зуми, взагалі будь-якого контакту з людьми, що коли у нас ось минулу середу виключилося псе. Відчуття було, що ми померли, що все все пропало. Та ладно з тим світом, не нужен нам той світ, та не надо нам те опалення, та Бог з ними з тими взагалі водою і всім остальним. Ви нам дайте зв'язок. Тому що, коли пропав зв'язок, у людей постачалась масова депресія. Я не знаю, як мої рідні, а як з ними зв'язатися. Я не розумію, як отримати інформацію. То як? Я не можу зайти в Телеграм і прочитати, що там на Херсонщині, де там мої рідні, да? на Сумщині, що там вони, там, їх же кожен день, кордони ж у нас обстрілюються. Да? Ну, то є, і і ми, і ми насправді тут зависли. І коли нам всім декілька місяців розказували, як перейти в національний роумінг, як зробити якісь речі, ми ж всі як думали, Окей, вдруг понадобиться, і я зайду в інтернеті, знайду як. Угу. А інтернету то нема. Е, я, чесно скажу, я зберегла картинку. От Не знаю чого. От я просто зберегла, думаю, а вдруг не буде щось ловити. От, і потім давай її швиденько шукати серед телефони, де ж її і коли ж я її зберегла, І давай пересматривати купу скрінів, фотографій, всього іншого, але я її знайшла, наприклад, да, я там переходила на ромінг. Але все одно ніякий ромінг не працював. У мене три мобільних оператора і всі мовчать. Wi-Fi не лобать, нічого не робить, нікуди ти не біжиш. І тут в нагоді стало, чесно вам скажу, мені десь пару місяців назад чоловік прислав звичайний, такий отакий маленький, маленький радіо. І ми вставили туди батарейки. І коли у нас виключалося світло, ми включали радіо і слухали українське радіо. це суспільні новини, які передають повітряну тривогу. Оп! В таких -та регіонах повітряна тривога. Перейдіть, будь ласка, в укриття. Які розказують, що відбувається в якому регіоні. Які розказують, що да, Київ потух, але війдуть відновлювальні роботи. Да? Тобто це не назавжди у нас тут такий крах. Да, Впала мережа по всій Україні. О, значить, я не один. У мене тільки не тільки в мене така жо. І... І тут стало нагоді насправді згадати те, як наші бабусі-дідусі жили раніше. Да? У мене у бабушки з дідусь не було телевізора взагалі. І у мене у дідусь було тільки радіо. І кожен ранок, о 6-й ранку, дідуська приходив і в нашій кімнаті включав радіо, сідав так біля нього батьком такий, і крутив оці АЕМ, ФМ, ловив там і Фінляндію, і все, що тільки можна. І, спасіба, дідушки, я навчилась користуватися радіо. Бо я навчилася його виключати, звісно, ну і переключати, коли воно жужить і непонятно, що показує. І тому от, особисто мене в цьому колапсі рятувало радіо. Тому я вам всім дуже раджу, щоб у вас вдома було радіо на батарейках, не на USB і не на шнурочки, а на батарейках. І, і воно дійсно рятує, коли ти в паніці не розумієш, що відбувається. Бо для нас дуже дуже важливо бути в інформаційному полі. Да, ми не можемо зв'язатися з рідними, але ми чуємо інформацію. Ми чуємо, що нам не кажуть, що там в такому то регіоні літає, і ми, значить, ну якщо не передають, значить дай Бог там все тихо. І нас це трохи заспокоїє. Збираємося з силами і починаємо якесь далі, знаєте, діяти, працювати. Зараз ми стикнулися з тим, що наші інтернет-провайдери дуже хочуть допомогти людям. Ось у мене, наприклад, на Київщині, ну там де я живу, у мене, якщо немає світла, води нічого немає. Якщо напряму підключить до шнурочка ноутбук, то є Wi-Fi. І це така, така новшиства. Да? Ми там новий будинок, і вони там нам поставили до єсть, тобто вони як, яким чином це роблять. Я розказую всім, щоб ви потім могли, могли сказати своїм провайдерам про це. Тому що я коли приїхала на Сущину, а тут теж повна тиша, ніхто каже. Так у нас немає світла, ми не можемо дати. Я кажу, ні, ну хтось ж може, значить, ви маєте друг другом ділитися інформацією лайфхаками і працювати над цим. Так, от у нас там, де стоїть серверна у провайдера, вони включають е генератор, і вони подають подачу. І на кожному будинку у нас стоїть міні-акумулятори, наприклад. Да? І ще годину-дві на деяких будинках працюють, на деяких дуже довше працюють. Тобто, це такі ну, речі, які, в принципі, працюють. І я вам чесно скажу, коли мені казали, що у нас годину-дві буде інтернет, я така, Окей, виключили світло, можна ще годину-дві попрацювати, да? то тобто, ти не зразу зник. А, а коли оце виробили у нас світло в середу минулу і у нас не було світла 28 годин. Через 20 годин я підключилася до шнурочка, бо да, у мене сідали всі ноутбуки. Звісно, ну, питання не в них, а питання в тому, що я можу підключити, то ми. То у мене було 20% там, відсотків заряду, я там вранці виключила, думаю, це на екстрений випадок з кимось зв'язатися. Да? І я його підключаю. І в мене через 20 годин є Wi-Fi. Нема зв'язку, нема нічого, але є Wi-Fi. І ти можеш написати повідомлення, да, кудись рідним, у когось все одно ну, воно є. Там. Ти можеш завантажити Телеграм і почитати новини. Да? Тобто, це таке, знаєте, водих, у мене є зв'язок. І тому зараз, коли мені сумщина починала казати, ні, це неможливо. ну якось ну, одні ж можуть, а інші не можуть. Тобто ви шукайте виходи, а не кажіть, що це неможливо. Ось. І, і, ну, тобто, такі лайфхаки, якими треба ділитися, навіть от, провайдери мають між собою ділитися. І ми тут сміялися з мамою, у них тут кілька провайдерів, Я кажу, зараз буде молодець той, хто перший купить генератор і поставить акумулятори в домах. Зараз буде у вас купа людей бажаючих платити гроші для того, щоб ви зробили зв'язок. Тому що ми стикнулися з тим, що медійна грамотність це не тільки аналізувати інформацію, а взагалі отримувати її десь, хоча б і, і тоді вже її аналізувати. От. Ну і з приводу паніки, коли у нас ми втрачаємо да, інтернет-зв'язок або просто зв'язок, ми панікуємо, бо не можемо зв'язатися з рідними. А от коли в нас він є, ми все читаємо і панікуємо від отриманої інформації. Нас всі готували, що на цьому тижні буде масовий обстріл. Я вивезла дитину. Ну, я вивезла його не тільки тому, бо в нас холодно, не було 15 годин світла, стило все, що тільки можна. Опалення у нас від світла. Він у мене вже тиждень хворів і не одужував. І я вирішила, що я не буду мучати дитину, і треба виїхати там, де більш тепло. Але я ще розуміла, що у нас без обстрілів якби все важко. То зараз же всі кажуть, що буде обстріл, буде обстріл, і всі от в цій напрузі, от ви як психолог, ви ж розумієте, коли ти не живеш, коли ти просто чекаєш у цього моменту, да? і, і це знову ж таки це інформаційна війна проти нас. Нам mm -hmm. закидують те, щоб ми хвилювалися, те, щоб ми не спокійно жили, ми не ходили нормально на роботу. Ми не виготовляли там все, що нам потрібно для життя. А ми чекали ну, коли ж воно, ось це ось, ось, як ось поняття ось. виснаження, так так, внутрішнього, так, емоційного. емоційного, і от оця інформаційна і, і, ходу, і коли як... на максимумі виснаження, тоді ви, взагалі круто закидати якусь інформацію, людина вже її не перевіряє і да. Да, і тоді там закидають, типу, там, тіпа, здавайтесь, ми тоді вас не обстріляємо. Фух, може, правда, тоді я не буду переживати там. Ну десь ну, тоді, тоді просто людина ну, вона не хоче читати нічого. вона вже стало слідити за оціми каналами, вона просто сприйняла якусь інформацію, далі все все, все і одно. І вона настільки втомилася емоційно, що просто не хоче нічого далі аналізувати. І тому цю паніку, яку нам створюють, нам її створюють постійно. да, Подивіться на 24 лютого. Коли ми всі прокинулися, у кожного своя історія, да, як ми прокинулися. Да? Я прокинулася о п'ятій ранку а, під вибухи, але а, ми не розуміли, що це. Тобто я прокинулася такий хоп, бабах якийсь. Я бужу чоловіка, кажу, вибухи. А він мені такий, Та немає нічого. А, а реально він прокинувся і тиша. ну, хто зна. Окей, ми далі лягли спати, і е, я подивилася 5.20, да? Тобто це вже був наступ на Київ, а ми просто Київщину ну, трошки далі mm -hmm. далі від цього. Ні, і... у ну, нас так само да, летіли ну, тобто, ракети. Воно летіло навіть... в той момент скрізь, але хтось спав і не розумів, що воно летить, якби багато. Е ну, в нас така специфіка роботи мого чоловіка, що мусили прокинутись і вже. Викликали на роботу, я в той момент передзвонила подрузі, яка приїхала з Донецька. Саме тому, що в них вже був досвід такого. І я до останнього моменту, там скільки б мені разів не не дзвонили, не казали, що почалась війна, що чоловіка викликали на роботу. Я передзвонила тій подрузі, вона це вибухи, і я тоді тільки сприйняла цю інформацію. Тому що ми, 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 ми відмовлялися вірити в це насправді. І тому я а я знаю ж такі вибухи. Я народилася в місті, де, де виготовляють їх. І в нас рядом був полігон, і в нас постійно були навчання. і в мене, коли вибухи були, Мені мама завжди казала, не переживайте це навчання. І я виросла на цих навчаннях бабах, ба-бах-ба-бах-ба-бах. І тому, коли воно почулося, ну то ти ж знаєш, як це, коли ти один раз почув, там ти, ти його запам'ятаєш на все життя. Ось. І, і ну окей, ми лягли спати, і О шостій ранку мені позвонила сестра із Сумщини, і, і вже коли я в слухавку чула крики про те, що почалась війна, ти що спиш, у них булалась і все. І я просто до того, що ми виїжджаємо на Західну Україну. І тут ми заходимо всі в телеграм-канали, а пишуть Івано-Франківськ, взриви, Харків, взриви, Київ, взрив...» тобто вони, типа, точково скрізь, да, от, типу, оця угу. паніка, а куди їхати? маскована їхать, скрізь... Паніка. паніка скрізь взриви, да, от, скрізь вибухи. Да? І я така мій чоловік, а как, куди, куди їхати, якщо там, типу, ну пишуть що Франківськ вибухи? Я кажу: Стапе, зараз ми позвонимо знайомому в Франківськ, і, і на, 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 на така вслуха чую, Типу. Ти нормальна, ну це так. Uh -huh. Якщо не грубо сказати, да? типу, ти чого так рано дзвониш? Я кажу, ти що спиш? Він каже, да. Я кажу, війна в країні, який ти спиш, ти що, вставай, пранки бомблять? Він каже, ти щось чудиш, каже, у нас тихо. І тут я розумію, що ні, це інформаційна хвиля. Так, да, їх десь бабахнули них там в одному місці, але це не масово. Тобто, І, і, і тут ти починаєш перевіряти інформацію, тобто знову ж таки, да, от нас посіяли зразу в паніку. А ми так, ні, ми перевіримо. У нас ми, спасіба громадській діяльності, у нас скрізь є контакти, скрізь є свої люди. І ми починаємо зразу дзвонити своїм, там, да, комусь узнавати комусь, і я там дзвоню, сестри Катя, їдемо, тому що все нормально. Да, там, Франківщина, ну, типу, нормально. І тому оцей інформаційна хвиля, яка зразу посіє паніку. Для того, щоб люди запанікували. З приводу того, як люди от, з Донецька, Луганська, насправді, от, ви не перша людина, хто каже, що звертався по запитання до них. О, зі мною в сусідньому будинку ж, живе сім'я, да, подруга моя, і я їй звоню, кажу, Аліна, виїжджаємо. Вона каже: Та ну, ти що, та, та ну, стрьомно. Я кажу, стрьомно залишатися, коли ми не знаємо, що буде з Києвом. Тобто, якщо вони, ну типу, бомблять його, то треба вивезти дітей як мінімум. І потім, уже uh -huh. через кілька місяців, коли ми з нею зустрілися, вона виїхала в іншу там Закарпаття, ми в Франківщину, То вона мені казала: ти знаєш, я, я позвонила просто подружки, яка е, з Донеччини, і вона як вона евакуювалася, да? і вона мені каже: Ти що? Зараз на блокпостаті почнуть розстрілювати, і вона мені це розказує. А я кажу: у мене паніка, ти кажи, виїжджай, а це каже прострілювати. І, і от тут питання, да? ми звертаємося вроде до людей, які мають досвід, а, а у всіх різний досвід. Uh -huh. І у всіх різна інформація, да? і вона мені каже, так це ж хорошо, що ти настояла наташа, щоб ми виїхали. Бо потім ну, було оточення, було все це каже, але ну, сам факт, да? от, то есть вона теж перевіряла чи, через знайомих, які мають досвід, але в неї був інший досвід. Да? їй казали, що, ні, не можна виїжджати. Ну, тобто, Оця масова паніка вона, вона породжує в нас ці моменти нерозуміння, кому довіриться, mm -hmm. як перевірить. Ми, ми там, да, там, якщо глушать зв'язок, то з ким зв'язуватися, тут, тут дуже важко. Да? І ми залишилися ненавченими цьому, я вам чесно скажу, чому? Тому що ми не знали, ну, там, типу, нам розказували, що треба зібрати тривожну валізку. Да? Ну, Я зібрала тривожну валізку за три дні до. Але насправді в той тривожній валізки, крім документів і, і пачки не знаю, печива для дітей, мабуть, більше нічого корисного не було, тому що ми не знали, як пакувати їх. Що там має бути ліхтарики, батарейки. Тобто, а в мене сестра приїхала з тривожної валізки, меншої втричі, ніж в мене. і В неї корисніші речі були, тому що чоловік військовий збирав. Ну, есть, і тут ну, питання, що ми не готувалися самі. Ми кажемо, у нас країна не готувалася, так ми самі не готувалися до цього, да? на жаль. І знову ж таки, зараз те, що мені подобається в інформаційному полі, нам розказують по телебаченню, як збирати валізи, да? як збирати аптечку, як реагувати там, на, на там, вдруг ядерний вибух, що має бути да, в тебе, ти маєш зібрати. Да? І, і вже ми по-іншому ставимося до цього. Тому що це знову ж таки видійна грамотність. Один раз ми пережили, ми не, не, не послухали. Да, от поради, корисні поради. Да? Подумала, а це паніку розводять. Знову ж таки, є паніка корисна, а є не корисна. То краще бути підготовленим, ніж не підготовленим. Поїхали далі, бо я так можу довго розказувати. А, біла пропаганда і позитивні новини. А, мені дуже подобається, як коли мені говорять про пропаганду, всі так на неї наговорюють, кажуть: ой, пропаганда це погано. Я кажу, так пропаганда ж буває двох видів: чорна і біла. Ось а, чорна пропаганда це коли нам навіють там щось погане і, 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 і там, негативне, да? а я ж біла пропаганда. І от для мене а, зразок того, що наші військові молодці, вони пліч-опліч один одного захищають і, і про це говорять, це є елементом білої пропаганди. А, тобто, якщо. Якщо жити постійно на негативі і шукати пропаганду в негативну, то в принципі ти її будеш постійно отримувати. А, позитивні новини в перші тижні війни і зараз а, дуже допомагають. Ми на початку говорили, да, кому ви довіряєте? Ви довіряєте а, там, своїм знайомим, але дуже шукаєте позитивних новин. Ось. І а, коли, а, коли все це починалося, ми розуміли, що люди мають отримувати позитивні новини. І один із елементів моєї роботи був: ми закидували в різні телеграм, в різні фейсбук групи боротьбу, новини з боротьбою. Да? О дивіться, там на Чернігівщині в громаді люди вийшли і голими руками зупиняли, зупиняли танки. І, і люди задумуються, блін, клас, крутий, і ми так можемо. чому ми не можемо вийти? да? Ну тобто, це таке, знаєте, піднесення. Я дуже пишалася Сумщиною, яка е, суми не далися вже 24-го в обід через суми йшли російські танки через місто і е, пройшли, поставили блокпости. І сумчани 25-го числа всі повилазили, взяли в зброю, яка в них була, і почали е, пішли в партизанщину. Я дуже багато чула серед своїх знайомих 2014 року на питання: якщо прийдуть до нас москалі, що будете робити? Дуже багато моїх знайомих сказали, підемо партизанів, бо ми партизанський край. І дійсно яким чином відбили Сумщину партизанами? Ну, тобто люди, які там частково воювали в 14-15, тобто мають якийсь досвід, або якісь там, ну можливо, там військові невізійські, або просто звичайні мирні громадяни, вони. Брали з, зброї, да брали все, що не було, йшли в ліси і вибивали росіян там. Вони е, огородили місто і не дали і про ці, от про ці приклади мало, мало знати люди, тому що е, завтра мали могли зайти до них, Да, і, і як боротися? Да? Як боротися, якщо немає ТРО, якщо немає військових, якщо немає як? Ну, а от приклади да, Чернігівщини, Сумщини, да, я знаю, що і на Херсонщині люди так само боролися, захищали свої домівки. ось, І, і тому е, такі позитивні новини насправді е, для мене були дуже великим. Е, Великим натхненням в березні місяці, коли ми там медійною групою спілкувалися, отримували один від одного відео, цих там, як люди з там з Чернігівщини да, руками зупиняли там танки або ще що-небудь, коли мої знайомі з сумщини з. Суспільного там виїжджали в села і скидували нам цю інформацію, то це хотілося показати іншим, хотілося закинути да, і, і передати цю інформацію далі. І тому от. Е а найбільше насправді було круто, коли ти закидаєш інформацію, а люди читають в коміті: таку круто, і я теж, і ми, і ми теж готові. Давайте ми, от вона просто насправді це ж біла пропаганда позитивних новин, що люди борються, вони йдуть, воно надихає і інших до боротьби. І, і тому сказати, що пропаганда завжди погана, ні. Пропагувати це це підбурювати на певні речі, так підбурювати ж можна і на хороші речі, да, займатися громадською діяльністю і робити щось на благо інших. да, Прийти прочитай тренінг з медіаграмотності, там, бо це ну бо, бо, бо люди будуть слухати їм це корисно, і це класно. І це це знаєте такі позитивні речі, які насправді тримають українців. ось, а... Російська пропаганда е, дуже багато е, намагалася прощупувати нашу почву з багато років. І розуміючи, що да, якщо нас виробить від світла води, там е, це одно, а якщо від зв'язку, і ми зможемо розуміти, чи ми не самі, е, це ну насправді дуже е, і ну, то, те, що ми говорили, да, якщо Херсон коли виключили, да, нам би дуже хотілося... Е, щоб люди отримували інформацію від нас, а ми не розуміли, як їм туди надати. І у мене дуже багато за останні півроку було там, знаєте, спілкувань з людьми, з незнайомими людьми з Херсонщини. От чисто так якимось чином, от там, там я спілкуюся з будинковому чаті, наприклад, да, от у мене там будинок, да, новенький будинок, люди тільки заселилися. І мені дзвонить жіночка і каже: там Я не можу підписати документи я за кордоном. Взагалі я з Херсона, але у мене там у вас там житло, і, і вона мені каже, а, а я за кордоном. і... Все так грустно, от рідні пишуть з Херсона, мабуть, все капець. Я кажу, який капець? у мене там чоловік. Не капець, звісно. І, і кажу, наші йдуть, наші це. То ви там людям передайте, що ми все одно їх звільним. все одно Херсон це Україна, все одно. І оце знаєте, типу, а їм же кажуть, що наші там. Я кажу, там мало ли що їм там кажуть? Я кажу, Ви кажіть, що є насправді. І оце, знаєте, ну, тобто на кожну таку російську пропаганду має бути наша українська антипропаганда. На кожне mm -hmm. слово. і, ну, і, і, і тому е, Дуже круто. от Я Елу читаю е, і взагалі Берлозерські новини. Да, всі, mm -hmm. І я дивилася, наскільки як регулярно викладається інформація, і вона, і, і ви ж знаєте, що вас читають. І вас читають не тільки вони, і воно на це, ну, так, дає, дає надію. Да, коли, коли там... Е, Рія новості або інші новості, які транслюються на Херсон, а ми ж їх бачимо, розуміємо, що вони там це читають. Ми маємо написати зверху 10 повідомлень да, для наших людей, для того щоб вони зрозуміли, що, що ми їх накинули, що ми з ними разом. Ще теж знаєте, позитивні новини, вони дуже класні. От я готуючись до, до спілкування з вами, хотіла знайти в своїй ленті, Ми багато постили в. В березні, в квітні, в травні. От дуже багато писали про Херсон. Дуже багато поки ще Херсон був на зв'язку. дуже хотіли, щоб люди розуміли, що Україна ну, не кинула нікого. І ну, на сумщині було трошки легше. У нас у нас був зв'язок. У мене батьки були місяць в оточенні, але з ними був зв'язок. І вони розуміли, що наші все одно не кинули, що одно все хорошо, і передавали один одному. Ось і тому оця знаєте, оця мега-підтримка регіонів, вона ну вона дуже класно давала надію. І зараз мені здається, після звільнення Херсонщини вона дає дуже велику надію Луганщині і Донеччині. що вони Також будуть такі ж самі. Вот. Наталя, дякуємо вам за зустріч. Було дуже корисно і пізнавально. Навіть я для себе знайшла деякі інсайти, і все ж таки про білу пропаганду почитаю значно більше, тому що для мене це таке знову ж таки відкриття було. Я думаю, що для наших учасниць сьогодні теж дуже було багато нового, корисного, і кожен зможе уже застосувати ці знання, переглядаючи телеканали, читаючи стрічки новин у Фейсбуці чи в Телеграмі.